Долучаємо ще одного гостя до нашого етеру. Олег Пензень, член економічного дискусійного клубу, з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку. Так, я вас також дуже радий вітати. Добрий день. Давайте про ці гроші поговоримо. Наскільки пам'ятаю, говорив президент, що це фінансується з якогось певного президентського фонду, який виділяється на якісь його діяльність, на його проєкти, в бюджеті закладений, і от з нього буде фінансуватися цей університет. Якщо комітет зараз приймає рішення про якесь виділення, це означає, що він з основного бюджету робить, чи він, чи от звідки, чи він має теж президентським володіти бюджетом і якось надавати рішення про це. Роз'ясніть нам, що це за кошти. Дивіться, це все умовності. Є загальний фонд державного бюджету, з якого виділяються ті всі гроші. Ну, в кінці кінців є єдиний казначейський рахунок. Так що в даний момент це є рішення Комітету Верховної Ради, яке перекидає кошти з одної статті в другу. Так що в будь-якому випадку це є загальний фонд державного бюджету. Це не спецфонд. Так що це, власне, ота єдина кишеня державна, зокрема родини, про які, власне, ми з вами говорили. Так. Тобто в президента не існує якогось окремої цифри, яка щороку йде на його проєкти. Це варіюється? Ні, дивіться, виділені кошти на фінансування Офісу президента. Угу. В межах тих коштів там є адміністративні видатки. Власне, ми ж з вами розуміємо, та, що у президента по Конституції є певні повноваження. Угу. Ті повноваження в основному стосуються зовнішньої політики. Тобто, ну, будемо відверті з вами, все, що стосується виконавчої діяльності, це є повноваження Кабінету міністрів. Президент може ініціювати якісь певні речі, але вони здійснюються в межах програм, які фінансує Кабінет міністрів. Пане Олеже, зараз з вами поставимо три крапочки, продовжимо, тому що розібратися дуже хочеться, але перервемось, бо в нас просто...